Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Час хвилюватись. І зараз ми з вами дізнаємось, чи треба нам хвилюватись про об'єднання органів пенсійного фонду в області. За допомогою начальника Головного управління пенсійного фонду України Миколаївської області Наталії Єфремової. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контакт на телефон 47 63 37. Телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки. Наталія Васильівна, доброго дня. Доброго дня. Ради вас вітати в нашій студії. І, будь ласка, дійсно, чи треба нам хвилюватись про об'єднання органів пенсійного фонду в області? Шановні земляки, мабуть, багато пенсіонерів, які бувають в органах пенсійного фонду, чують про об'єднання, яке відбувається на сьогодні не тільки в Миколаївській області, а і по всій Україні. Є постанова Кабінету міністрів, яка оптимізує органи Пенсійного фонду України в цілому по Україні. Що значить для Миколаївської області? На сьогодні у нас 22 управління Пенсійного фонду на теренах Миколаївської області. З них утвориться 10 об'єднаних управлінь. Тобто управління об'єднується в одне. І чи треба хвилюватись мешканцям Миколаївської області? Ні. Мешканцям Миколаївської області хвилюватися не треба. Це затроне лише працівників органів Пенсійного фонду. Ну, це означає скорочення штату Пенсійного фонду? Так. В органах Пенсійного фонду по всій області буде скорочено 214 чоловік. В основному це керівний склад, який очолює ті управління, які приєднаються к об'єднаному управлінню. Наприклад, буде у нас Вознесенське об'єднане управління. Воно у нас і зараз є Вознесенське об'єднане управління, яке об'єднало Пенсійний фонд Вознесенського району і міста Вознесенська. На сьогодні до цього об'єднаного управління приєднується Пенсійний фонд Братського району, Веселинівського і Доманівського. А раніше там були самостійні управління? У кожному управління. Районі були самостійні відділи, управління. На сьогодні в керівний склад цих управлінь, які приєднаються, буде скорочено. І керівником цього об'єднаного управління залишається той керівник, який очолював об'єднане управління. Тобто воно не змінюється, до нього приєднується і воно по своєму складу збільшується, налічуючи вже таку велику громаду. Що залишається в тих районах, які приєднаються? В тих районах, які приєднаються, залишаться два відділи, які будуть обслуговувати громадян. Тобто, перший відділ, так і буде називатися, відділ обслуговування громадян. Тобто, люба людина, яка треба дізнатися чи надати документи про нарахування пенсії, про перерахунок пенсії, з'ясувати платежі в персоніфікацію для того, щоб надати на роботу. До нас приходить форма ОК-5, ми надаємо для того, щоб лікарняни сплачували чи сплачувала то підприємство, де працювала особа. Все це буде видаватися в тих же приміщеннях, на тих же робочих місцях, де все це і проходило в тих управліннях, тих районах. Тобто, в Братському... Тобто, ці відділи не скорочені, так? Ні. В Братському, Веселинівському і Доманівському. Так воно і буде проходити. Для призначення пенсії людина приходить і в цей відділ надає документи, які необхідні для призначення пенсії. Другий відділ, який буде працювати в цих приміщеннях, це відділ по призначенню та перерахунок пенсії. Тобто ті документи, які прийняли, передаються вже в інший відділ, які вже з людьми не працюють, а працюють лише з документами, які їм надано. В зв'язку з цим, з чим це проходить? Це проходить з тим, що якомога менше було прямого контакту з людьми зацікавленими в підвищенні, ну, в розрахунках підвищення розміру так пенсії. Так усі зацікавлені, Наталія Васильівна. Так, але ж ми розуміємо, на сьогодні
Ми чуємо таке слово верифікація, ви знаєте, чули в засобах масової інформації, і у нас зараз проходить перевірки по верифікації. І тому, щоб не було зацікавленості особа, яка призначає пенсію, і особа, яка хоче якісь, на якихось умовах збільшити, лише на умовах тих, які є у нього по відрахуванням до пенсійного фонду. Нас в минулому році забезпечили трохи технікою і прогнозуємо, що і в цьому році буде техніка нам нова закуплена з Києва. То для того, щоб все іти на благо людей. Тобто на сьогодні приходить людина, приносить трудову книжку, паспорт, код, документи, які підтверджують навчання, і обов'язкова копія. В майбутньому людина прийде тільки лише з документами з цими, і на сканері ми його скануємо, і зразу це заходить в електронну пенсійну справу. Тобто людина приходить з оригіналом документів, так? І вже ви далі працюєте шляхом техніки, скануємо документи, і в комп'ютері вже формується пенсійна справа, починаючи з паспорта, починаючи з кода і так далі, трудова книжка, інше. Далі з наших же ж комп'ютерів сюди підтягується по коду відрахування, які проводить людина на своїх робочих місцях. Тобто це робиться для того, щоб не швидше призначалась пенсія, швидше оформлювалися і оброблялись документи, які є. У нас на сьогодні пенсійні справи, будемо казати, завтовшки десь буває до 10-15 сантиметрів з документами, які надають люди нам, додаючи за своє все життя. Планується, що в майбутньому навіть паперової справи пенсійної не буде. Взагалі не буде? Так, але це майбутнє. Я кажу про все і про майбутнє теж. Ті адреси, які знаходяться, всі люди знають, але ми ще будемо надавати інформацію по тих, де суттєво пройдуть зміни. Суттєво проходить зміна у нас буде Інгульський район. В Інгульський район будуть входити районні управління Ленінського пенсійного фонду, Жовтневого і Корабельного. От на території Жовтневого району, а будемо казати так, це Жовтневе управління знаходиться на території Корабельного району, то вони переїдуть до приміщення, де знаходиться Інгульське, проспект Богоявленський, 55Є. І ми повністю зачиняємо приміщення Жовтневого управління, здаємо їм назад, там ми орендуємо. Там не буде взагалі управління. Взагалі не буде, ми його орендуємо, хоч і за 1 гривню, але за оренду, за експлуатаційні витрати треба сплачувати. Це навантаження на систему органів пенсійного фонду. В Корабельному районі залишиться два відділи по прийому громадян, як я і казала, і про призначення пенсій. Другий район, який образується в місті Миколаєві, це район центральний, куди війде центральний район, Заводський район і Миколаївський район. Миколаївський район за річкою, у нас є приміщення там, так? Варварівка. І а центральний Заводський в одному приміщенні, Богоявленському, там і буде проходити прийом громадян. А ось по Миколаївському району в їх приміщенні залишиться поки що відділ лише по зверненню громадян. Тобто люди прийдуть, їх обслуговувати будуть як по призначенню, по консультаціям, по видачим довідкам. А уже призначення пенсії буде проводитись на Богоявленському проспекті. Але всі консультації будуть надаватися в приміщенні Миколаївського управління Пенсійного фонду України.
Так що нашим громадянам нема про що хвилюватись. А про що їм треба хвилюватись, Наталя Васильовна? Їм треба хвилюватись про... Взагалі нам усім. Про що треба хвилюватись? Треба мріяти про майбутнє. От я хочу... Але жити сьогодні все ж таки. Жити сьогодні, так. От у нас на сьогодні, ви знаєте, що мінімальна заробітна плата 3200 гривень. На сьогодні люди хвилюються, не всі отримали 3200, ну, по різних причинах. А підприємці, які на сьогодні консультуються в органах фіскальної служби, ті тим інформують і розповідають, що вони можуть сплачувати, ну, в зависимості від категорії підприємця, вони можуть сплачувати з мінімальної заробітної плати 1600 гривень, не з 3200. І до мене звернулись профспілки підприємців, керівництво профспілки підприємців, і кажуть, органи пенсійного фонду дають неправильну консультацію по нарахуванню виплати заробітної плати. То я, звертаючись до всіх мешканців Миколаївської області, хочу сказати, що органи, працівники пенсійного фонду Миколаївської області не консультують, як правильно нараховувати заробітну плату та ще й виплачувати. Ми можемо тільки надати консультацію. Щодо пенсії ви можете? Щодо пенсії і відрахувань від заробітної плати. Якщо людина декларує, що вона отримала 3200 і з 3200 заплатила 704 гривні, то пенсійний фонд зарахує їй місяць страхового стажу. А якщо вона задекларує 1600 гривень, і сплаче не 704, а 352, то органи пенсійного фонду такій людині зарахують 15 днів страхового стажу. А як правильно нараховувати, ми не надамо нікому консультацію, бо це вже є органи праці, інші органи, які можуть казати, як нараховувати заробітну плату. Ми кажемо, що якщо сплачено менше мінімального страхового внеску, то ми рахуємо дні пропорційно сплаченим сумам. Чим більше буде сплачено, тим більше буде і, ви розумієте, і днів, за яких. На сьогодні вже у нас опубліковані середні заробітні плати за минулий рік, за 2016. Ці заробітні плати за рік, а для нарахування пенсії береться за 3 попередніх місяці середня заробітна плата. І всі знають, хто народився у грудні, листопаді. Люди чекають для того, щоб прийти до нас в січні місяці, написати заяву, і ми вже розраховуємо по новій середній за попередній рік. То хочу сказати всім, хто подав вже заяви і нарахована пенсія по старим ще середнім, бо не було, лише от напередодні 8 березня було об'явлено нові вже середні цифри, то хочу сказати, що по загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню середня заробітна плата опублікована 3764 гривні 40 копійок. Це середня заробітна плата? Так, да, це ми з цієї середньої заробітної плати по тим коефіцієнтам, які є у кожної людини, один коефіцієнт, то ми беремо, що людина заробила 3764. Якщо коефіцієнт 2 у людини, то це буде 7400, 7500 і так далі. На сьогодні ми чуємо, що в засобах масової інформації багато розмов іде про пенсійну реформу. І до мене звертаються навіть і керівники окремих підприємств, які проводять якісь семінари, і кажуть, ви можете щось розказати, що чекає людей в майбутньому, що буде нового. А це дійсно буде пенсійна реформа? Ви розумієте, ви чекаєте вона на буде. Буде. Вона рано буде, чи пізно, але там, буде. У нас на
правлінні Пенсійного фонду України, був Розенко, він виступав і закликав нас всіх вносити свої пропозиції для того, щоб писати новий закон, який захистить інтереси кожного. Наталія Васильовна, а які підстави для того, щоб все ж таки була реформа пенсійного забезпечення? Ну, розумієте, ми чуємо іноді і міністра соціальної політики Рева, який каже, що люди в нас отримують заробітну плату в конвертах, але дочекаючись пенсійного віку, йдуть і стукаючи по столу, требують, що вони ж заробили пенсію. І маючи 15 років, люди виїжджають за кордон, куди, але приїжджають до нас і вирішують свої якісь питання для призначення пенсії, щоб вона була. І тому ставиться питання, щоб може буде збільшений і страховий цей період, може буде дуже багато пропозицій, які вносить і Рева, і керівництво міністерства соціальної політики. Але все це лише розглядається. Поки що розглядається, це поки що розмови. Я думаю, що в 2011-му, коли в жовтні прийнят був новий закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, то ми його розглядали десь з півроку, тоді ті Гібко з нами їздив кругом, і у нас наради проводились, і з людьми зустрічалися, розказували кожному, кого, як це затроне ця пенсійна реформа. Тоді і вік для жінок вже збільшили. Але дуже жінки зраділи цьому. Ну, розумієте, всі звикли і все. З вами, ведучі розмови, я не раз наголошувала на тому, що багато міняти може і не треба. Да, якось треба людей зацікавити, щоб вони могли і сплачувати внески, і отримувати добру заробітну плату. Але от я назвала середню заробітну плату, з якою нараховується пенсія. Це 3764 гривні. Але ми всі знаємо, що ті люди, які пішли на пенсію до 2008 року, і на сьогодні отримують пенсію, вони, їм розраховувалась пенсія з 1197 гривень 92 копійки. І спочатку розмови йшли за верифікацію. Розмови йшли не верифікація, а осучаснення. Осучаснення – це, от якби я вношу пропозицію, всім на 1 січня перерахувати з нової середньої, оцієї 3700, а не 1190. Розумієте, наскільки кожен пенсіонер отримує більше грошей? Це втричі більше середня сьогодні. Але для того, щоб в нашій лише області ми рахували, щоб піти на це, треба 150 мільйонів гривень додатково на місяць. А де їх взяти? А сьогодні ми з вами кожного місяця виплачуємо 600 майже мільйонів без якихось копійочок. Це 330 тисяч у нас пенсіонерів і майже 590 там з копійками. Ми щомісячно виплачуємо їм, бо середня пенсія вже, незважаючи на те, що у нас біля 8 тисяч пенсіонерів мають пенсію менше тисячі, але середня по області з 330 у нас майже 1800 гривень. Але є і такі, які мають пенсію менше тисячі. Є менше тисячі, і це реально на сьогодні, і ті люди, які її отримують, на сьогодні вони поки що її отримують і будуть отримати. Наступний перерахунок у нас по мінімальній пенсії, по мінімальному прожитковому мінімуму чекаємо ми лише в травні місяці. На 1 травня буде не 1247, як на сьогодні, а 1312 гривень. Ми всі перерахунки пенсії зробимо і на травень місяць вже
піде в нових розмірах, якщо нічого до цього не буде прийнято, не буде змінено, то перерахунки будуть зроблені. Тобто до травня люди, пенсіонери отримують вже нову пенсію? Ні, до травня ні, в травні, а, з травня, з 1 травня, да, змінюється прожитковий мінімум. Да. І ми знову будемо проводити перерахунки. На сьогодні до нас і звертаються пенсіонери, які від'їжджають за кордон, но для того, щоб отримати довідки про отримання пенсії за минулий рік. Чи для других яких справ, для субсидій. Да, ці довідки треба з печатками, з підписами, ми їх видаємо. Але є у нас люди, які заповнюють декларацію, а з ними проживають їх батьки-пенсіонери. І вони не пам'ятають, скільки вони отримали за минулий рік, звертаються до органів пенсійного фонду, а ми ж чужому громадянину, а для нас навіть чоловік і жінка – це чужі люди. Ми не можемо надати інформацію про жінку. Як у вас все суворо, Наталія Васильівна. Все дуже… На перший погляд ти не скажеш, такі ви тендітні жінки, але як у вас все суворо. Лише тій людині, яка отримала ці виплати. Лише тому чоловіку ми дамо інформацію. І я вже не раз нагадувала людям, що у нас є веб-портал. Веб-портал, коли і працююча людина може зареєструватись і дивитись, скільки відрахувань пройшло за неї, з яких організацій до органів пенсійного фонду. І також пенсіонер, розрахунки пенсій. Цей веб-портал був якось сухуватий спочатку, там лише суми були, які окремі люди скаржили, що ви нас рекомендували зареєструватися, а що ми там бачимо, всі ж хочуть щось велике побачити. То на сьогодні ці у нас веб-портали збільшується інформація. Різноманітна інформація, все більше і більше така, з якою можна застосувати, подивитись, яким чином, з якого. І я вважаю, що надалі вона ще більше, тому що буде ще більше, тому що органи пенсійного фонду в Києві вважають, що пенсіонер становиться молодий, тобто вже… Молодий? В якому плані? Раніше пенсіонера, щоб спитати, чи є у нього комп'ютер, чи є у нього інтернет, це були одиниці. На сьогодні вже залишились одиниці, які не мають телефона мобільного, які не мають інтернета і які не спілкуються. Ви ж бачите, скільки у нас шкіл молодих пенсіонерів, яким навчаються. У нас Приватбанк дуже цьому привертав уваги, він навчає, у них є школа пенсіонерів, вони залучали і органи пенсійного фонду, ми проводили вебінари з ними, навчали пенсіонерів, як правильно подивитися про розрахунки своїх пенсій в інтернеті. І ви ж бачите, що на сьогодні у нас пенсіонери все більш переваги віддають банківським установам для виплати пенсії. Можливо, Наталія Васильовна, не молоді пенсіонери, а більш досвідчені? Може так. Наталія Васильовна, у нас є дзвінок і є лише хвилина. Встигнемо? Будь ласка. Доброго дня, ми вас слухаємо. Алло. Наталія Васильовна, да? У мене вопрос такий. Моя жена вийшла на пенсію в 13-му році, але їй не вистачало 2 роки стажу. Ей предложили этот стаж докупить. Она докупила, получила 945 гривен пенсию. Сейчас, после многих перерасчетов, она получает 1100 гривен. Будет ли до мая месяца перерасчет ее пенсии?
До мая месяца не будет. Я сказала, минимальная пенсия увеличится в мае месяце 1312. И сказать, будет или не будет, я не смогу. Почему? Потому что перерасчет будет у нее проведен. Но будет ли увеличение пенсии? Вот тут не только это касается вашей жены, у вас 945, есть 940 и меньше 900 у кого-то. Каким образом произойдет перерасчет, то тогда мы с вами в мае встретимся и обговорим этот вопрос. Угу. То есть перерасчет будет, перерасчет а будет, будет ли всем. Увеличение, это уже вопрос, да? Да. Да. Это уже да. будет рассматриваться в особом порядке. Наталья Васильевна, да. все, у нас уже времени практически нет, и будьте добры, резюме нашей беседы сегодняшней. Очень коротко. Я думаю, что все-таки нужно настраивать молодое поколение, чтобы они стремились и работать для того, чтобы зарабатывать официально. Потому что если будет принята пенсионная реформа и страховой стаж, если у нас был до 11 года 5 лет, сегодня 15, а будет больше, то вы понимаете, пенсия просто так даром не дається. Наталія Васильівна, спасибі вам. Друзі, Дякую. Спасибі, що були, були з нами. Сьогодні ми з вами з'ясовували, чи треба нам хвилюватись про об'єднання органів пенсійного фонду в Україні. Нам допомагала начальник головного управління пенсійного фонду України Миколаївської області Наталія Єфремова. А зараз не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.